Ну все, можемо починати. Треба ж вмикнути ще екран. Так, шановні студенти, дуже рад вас бачити. У нас такі ранкові лекції тяжкі. Ну нічого, я буду так спокійно це все. Ну, ми з вами, значить, вже працювали. Вот, і ми з вами пройшли курс, пов'язаний з нашими мікроконтролерами, скажімо так, початковими мікроконтролерами. Вони у нас були Arduino. Вот, в принципі, вони були не складні. Вот, для навчання. І у нас гарно все вийшло. Вот. Ну і зараз у нас гарно все вийде, нічого страшного немає. Для чого так було зроблено? Тому що ті контролери, мікроконтролери, вони були, так би мовити, для навчання дуже-дуже прості. Вот. Прості у тому плані, що там вже все було готово, дуже все було спрощено. Вот. І дійсно, ця система, ну зараз ви зараз це окинете, порівняєте з іншими мікроконтролерами. Да, це геніально зроблено. Вот. Зараз, секундочку. Зараз. Таким чином. Вот. Значить, цей курс ми з вами будемо вивчати професійні мікроконтролери, вот, за які вже, ну, платять, скажімо так, просто гроші. Значить, приблизно там 3-5 студентів, інколи більше, інколи менше, вот, з наших курсів, вот, вони попадають у фірми, де дійсно вони працюють з мікроконтролерами. Ну, такими, наприклад, фірмою є фірма Luxoft. Вот, і в частності там є такий підрозділ, який займається автомобілями. Вот, і у цьому підрозділі, у цей автомобіль, він керується та знімаються дані та все таке інше за допомогою мікроконтролерів, які ми будемо вчати зараз. Так звані мікроконтролери STM32. Не Arduino, а STM32. У них така назва. Вот. Ну і інші варіанти, де наші студенти попадали працювати і до Німеччини, і до Іспанії. Вот. І там вони стікались і у Китаю. Вот. STM32 це, скажімо так, number one, вот, номер один у своїй популярності та набираючи могутністю такі мікро, скажімо так, серія мікроконтролерів. Вот. Тому ми цей семестр ми посвятимо тому, щоб ви навчилися працювати з цими мікроконтролерами. І це вже професійні мікроконтролери, це вже, скажімо так, серйозно. Вот. І мало ли як, ну, складеться, значить, доля, вот, може так статися, що і ці мікроконтролери вам, ці знання по ці мікроконтролери вам можуть у чомусь допомогти. Розумієте, да? У чому складність цих, значить, цих, ну, кристалів і чому ми, значить, тільки у другому семестрі з ними, значить, працюємо? Я пробував одразу з першого семестру, одразу з початку, значить, давати ці мікроконтролери. Ну, такий комплекс складнощей, ну, так би мовити, получався, да, при цьому викладанні, що бідні студенти, вони витримували там, ну, кілька лекцій, кілька лабораторних робот, там 2-3. Потім усі тихенечко зникали, вот, там ходила майже там пару людей на ці уроки. Вот, і наприкінці, значить, здачі семестру там з'являлися ці студенти, і Сергій Борисович таким лагідним голосом, тремтячим, що нам треба зробити, щоб ми здали, бо тому що дуже важкий предмет, ну і таке інше, зрозуміло. Да? Чому так відбувалося? Тому що кілька складнощів на цьому предмету відбувалося одразу. До цього відноситься специфічне програмування цих портів, тобто out, in, те, що все ми з вами робили, специфічна вся система електроніки, яка, ну, маленька, але все-таки є. Там іноді буває транзистор, іноді буває якийсь там датчик, оці всі провода і так далі. Ну, що саме страшне було по такому викладанні нашого предмету, це, значить, це викладання архітектури мікроконтролерів. Ну, це взагалі жах. Вот.
тому що там ну взагалі немає нічого спільного з іншими предметами. От крім того, вони були налаштовані, ну в основному, скажімо так, напрямку, де зараз теж це роботу можна знайти в основному на рівні програмування сайтів, от на рівні зроблення електронних магазинів, фронт-енд, бек-енд і так далі. Це дуже далеко від цієї всієї системи. От, тому для них це було, так би мовити, ну, не дуже важливо. От, і таким чином була така ситуація. Тому після цього я розбив оцей курс вивчання мікроконтролерів на дві частини, на два семестри. В першому семестрі ми вивчаємо Arduino, де немає архітектури. От. Там є кілька електроніки, трохи-трохи, от. І там основний, значить, упор, значить, ми, скажімо так, акцентуємо на програмування, на мові C. Мову C ви вивчали там на першому якомусь там курсі, от, у різних там, значить, групах по-різному, от, але він був, от. Знаєте, мову C ви гарно, для мікроконтролерів це абсолютно достатньо, як потім виявляється, от. І тому, значить, ця, оцей от крок, ця ступенька, значить, вона була невеличка, і все було гаразд, от. І як показує практика, це нормально працює, от. А от після Arduino вивчати STM32, да, це вже можливо. Чому? Тому що ви вже знаєте, як працювати з портами, що таке ACP, що таке ЦАП, що таке ШИМ і так далі. Як вмикнути, як вимкнути лампочку, як там цей сервомотор повернути туди-сюди, от, а інше, от усілякі варіанти, ви це знаєте, розумієте? Мову всі ви знаєте. І ось на цьому, значить, фоні подати мікроконтролер STM32, де є тільки одна, в один розділ невідомий, це архітектура, це нормально, значить, вживається, і, в принципі, там нічого страшного не відбувається, значить, студенти співають, і все гарно, значить, все гарно відбувається. От. От для чого от ми таким чином вивчаємо ці всі діла. Тому у нас там п'ятий семестр, да, третій курс, да, у нас, да, п'ятий семестр, це у нас, по суті, Arduino, а шостий семестр, це у нас, по суті, STM32. От. І тому після цього наші студенти можуть ну, попадати на якісь фірми, де є програмування мікроконтролера, вони знають і найбільш популярний мікроконтролер Arduino, ну, у світі, скажімо так, серед ну, не тільки аматорів, ну, скажімо так, це така початкова школа. Ну і професійний мікроконтролер STM32. Да, у нас небагато, значить, часу для того, щоб їх, ну, скажімо так, детально з ними попрацювати, але для початку цього достатньо. Як показала практика, я спілкувався з студентами, котрі вже працювали на фірмах, вони говорять: Сергій Борисович, все нормально відбувається, ми знаємо, як з ними працювати, як вивчати їх далі, там все гарно, не хвилюйтесь. От. Тому це досить достатньо для того, щоб з ними працювати. Значить, що тут в мене? Це у мене стара, значить, ну, презентація. От, значить, тут я уділяю зв'язок, значить, цим диплому. От. Ну да, можна взяти диплом і на цю тематику, тим паче, що на нашій кафедрі, значить, ІШИР, от, у нас нормальне ставлення до цих робот. От, на ІКС там вони дуже заточені тільки під веб-програмування, там треба зробити все завгодно, щоб, значить, ці контролери якось стикувалися обов'язково з електронним магазином і так далі. От, це не просто зробити, в общем. А тут можна працювати спокійно, робити диплом тільки пов'язаний з мікроконтролерами. От. Значить, ну, різні там є варіанти, більш складні, менш складні. От. Тому хтось там бажає взяти диплом по цієї, значить, по цьому предмету, то, будь ласка, дуже широкий вибір на будь-який вкус. От, значить, є і для художників, от, є і для музикантів, є і для алгоритміків, математиків, є і для фізистів, які там цікаво щось кудись там щось передати, є і для тих, хто бажає і цікаво працювати з нейромережами, є для тих, хто бажає опрацьовувати якісь дані. От. Значить, на базі мікроконтролерів були, наприклад, от останні із таких от, ну, да, рік тому назад, да. Був такий проєкт, де, значить, дівчина, вона захищала диплом, пов'язаний з обробкою даних, тобто, да, це у нас, да, штучний інтелект, аналіз даних, ШААД. От, значить, я їй зробив такий, значить, контролер, ну, ардуїновський, да, простий.
там не треба було обов'язковим STM32. От, який там надівався на руку, от, ця штука, вона вимірювала і внутрішній стан людини, тобто там і температуру тіла, там вологість, там ще щось, серцебиття, насиченість там вуглекислим газом, а, кислородом, вибачаюсь. От. Но ця штука одночасно вона і значить, записувала дані, пов'язані з зовнішнім середовищем. Тобто не тільки людина, але й зовнішня освітленість, теж температура, теж вологість, і цього було достатньо. І оця ось штука, вона через хмару, через Wi-Fi передавала всі ці дані, цей ворог даних. Досить часто, я не пам'ятаю, кілька разів, по-моєму, там кілька разів у минуту. Ну, от. І у цьому облаку все це складалося. Потім значить, формувалася така база даних досить велика, от, і цей, значить, вона аналізувала ці дані. От. Ну і там непогано це зробилось, вона 100 балів захистила цей диплом. От, і потім вона поїхала до Німеччини, там якраз ну, ця тема, ну, при, як це, увагу, привлекала, да? Вот, і тому там все в неї гарно. Вона потім аналізує зараз там якісь аудіосигнали. Вот, в общем, вот, вот така вот цікава вот тема. Ну, в общем, да, це було, вот, так би мовити, зрощування аналізу даних з нашими залізяками. Значить, я вам що хочу додати, що і штучний інтелект, і аналіз даних, ну, вони працюють з інтернет-речами і з нашими embed-системами. Що, embed-системами. Що таке embed? Це наші вбудовані системи. Значить, наші мікроконтролери – це так звані вбудовані системи. Що це означає? Ми беремо любу річ, наприклад, там стіл, вбудовуємо туди всередину наш мікроконтролер, наприклад, з екраном, і у нас з'являється такий великий планшет. От, або ми беремо ракетку, з якою граються якісь там, значить, наш спортсмен, от, вбудовуємо в цю ракетку, значить, наш мікроконтролер, і він збирає там кількість ударів цієї ракетки, от, там, що там, чи, значить, силу цих ударів, от, і передає ці дані через Wi-Fi кудись там хмару, от, і потім ці дані аналізуються, от, і виявляється, що оцей от ігрок, значить, у нього було стільки ударів по м'ячу, з такою-то силою, от, і з такою-то, розумієте, можна аналізувати значить, фізичний стан, чим більше сильних ударів, тим краще, от, ну і так далі. Чим більше ударів, тим значить, більше, значить, і так мовити, досвід цього і так далі. От. І це вже буде вбудована система. Тобто треба сказати, що наш штучний інтелект дуже часто збирає нашу бікдату з наших мікроконтролерів. А вже ж штучний інтелект збирає з інтернету, з соціальних мереж, з месенджерів і так далі, о, з мобільних телефонів, але і з інтернет-речей, і з мікроконтролерів теж. Також це, наприклад, автомобіль, який там люксовт фірма там нашпигує його контролерами. Да, ці дані теж можуть збиратися, кудись передаватися. Для чого? Для того, щоб потім, коли цей автомобіль ми будемо ремонтувати, можна взяти усю, там, усю, там, скажімо, історію болезні, да, цього автомобілю. Но звичайні кораблі, які зараз плавають по морю, вони вже нашпіговані електронікою, інтернет-речами, контролерами. От. Ну, я от ремонтував такі кораблі, там просто усе на цих контролерах, розумієте? Там і 5 комп'ютерів у, значить, як воно називається, капітанська на мостик, так званий. От. І, значить, там кожен там буквально агрегат, він має контролери. Двигун має контролери, і так, поворотна система, і все таке інше. Куча-куча датчиків, які забирають інформацію о цьому корабелі. От. Потім вся інформація передається на супутник, і там супутника ці дані аналізуються, наприклад, там щось не дуже гарно працює або дуже гарно працює. Тобто контролери, вони, скажімо так, являються ну, джерелом, там, істочником для нашої, значить, штучного інтелекту і нашого бікдата. Тобто ми тут нормально з'єднані з нашим основним, значить, направленістю нашої кафедри. Вот. Ну, наприклад, тут бачите, що тут є. А от у нас даже така от нижня, недавно був такий проект, я робив там, значить, з іншою кафедрою нашого інституту механіки. Вот. І там є така турбіна. Вот. І ми, значить, змінювали значить, нагрузку на цю турбіну і слідкували за кількістю оборотів. І є там була така специфічна точка, при якому, значить, так підібрати цю нагрузку, що ці обороти, щоб от там була максимальна КПД. Такий нескладний стенд, але для нас це він нескладний, розумієте, тому що ми розуміємо, як це запрограмувати, що це все таке, але для механіків це було дуже класно, вони дуже високо оцінили це діло, от, дуже подякували, в общем, таке от, значить, співдружжя між кафедрами.
Була у нас така система розпізнавання дорожніх знаків ще давно. Значить, вона без нейромережі. Це просто камера, значить, яка під'єднана до мікрокомп'ютера Raspberry Pi, і вони там по кольору та по форму там виділяли оці знаки. От. І ця система ми поставили вони на машинку, на таку маленьку. От. І це машинки, значить, до камери підносили цей, значить, знак. От. І взагалі, в загальності від того, який це знак, вона його розуміла, що це за знак, і вона керувала там колесами. Або там стоп, або там поворот направо, наліво. Зменшити швидкість, звеличити швидкість. Це все працювало там, для всіх було вау. От. Що там у нас є? Значить, платформа, яка об'їжджає якісь перешкоди, ну це вже теж, це у нас 3D-зор, технічний зор, от, і там теж камера, теж мікрокомп'ютер, там, значить, не було теж нейромережі, там просто був такий, наші, скажімо так, бібліотека, яка обробляє зображення з лівої та правої камери, тобто у неї дві камери, як так мовити, лівий і правий глаз, розумієте? І ось такий дрон, це така от машинка, вона розуміє, що це ближче, це далі, де можна об'їхати, от, і, ну, це цікаво, це працювало. Також наші студенти от, бажали, там, вони мене дзвонили, Сергій Борисович, ми бажаємо там, відкрити бізнес, там, як нам зробити велосипедну стоянку. Тобто велосипеди, там, скажімо так, у них була така ідея, значить, як ці велосипеди, в оренду. От. Тобто вони там прив'язані на вулиці там, до якихось таким замком, знаєте, таким металевим, з металевою цепкою, ось такою. От. І щоб їх неможливо було вкрасти, але якщо там клієнт там піднесе свою карточку, якщо це согласовано там, ну так далі, там переводяться гроші туди, значить, на у банк, на їхній рахунок, от, і після цього повинна подавати спеціальна команда на електромагніт, який знімає цей замок, і цей велосипед можна було взяти там і на ньому кудись поїхати. Ну, в общем, така система, вона через інтернет працює, через GSM-модем, от, ну і так далі. От, але ми там почали це все робити, там не складно, в принципі, але у них там щось не срослося у їхньому там бізнесі, договореність з цими всіми там, ну, ви розумієте, да, налогово там і прочі там системи, в общем, вони відказалися від цієї, сказали, що це було невигідно, але була така цікава ідея. Так, ну і що для нас, для когось може були ще ігрова консоль на мікроконтролери. Тобто от у нас буде, значить, у нашому семестрі наприкінці ми будемо працювати з мікроконтролерами, які має прямо на своїй платі там, значить, дисплей такий досить великий. Там для контролера 320 на 240 точок, це вже великий дисплей, кольоровий. От. І ось на цьому дисплеї можна малювати там любу гру, там крестики, ноліки, там змійка, там, ну і Doom, я теж думаю, можна там якось туди всунути. Ну, Doom це стара гра, я не знаю, може ви застали, не застали. Там ходить такий, значить, герой з автоматами, усіх пуляє, от, в общем, таке. От, значить, ну і з'ясовується дуже швидко, що грати у ігри це не складно, а от придумати ігру і написати це дуже складно. От із іграми з'являється, що це не така проста річ. Зробити, написати гру, наприклад, хрестики нолики, це непросто. От там студенти пробували, от, приблизно до половини доходили, просто часу не вистачає, тому що там біля 900 варіантів. Ну, я можу помилятися у цих хрестиках ноликів. Ну, в общем, впечатляють. От. А ще пробували студенти робити тетріс, це теж виявилось непросто. От. Ну, ще у нас план второго семестру який? Значить, у нас буде два мікроконтролери, які мають такі специфічні названня, як STM32F100. Значить, що таке STM32? STM – це фірма. От, фірма STM американська. От, я вже семікондактор. Надо десь знайти і вам показати, як це повна назва розкривається. От. Американська фірма, яка їх, значить, виготовляє. Ну, ви знаєте, як зараз виготовляється. Значить, розробники тільки розробляють їх у електронному вигляді, а саме кристали вони робляться де? На Тайвані. Тайвань – це у нас що? Фабрика світу, де от усі ці кристали робляться. Ну, там є ще якісь там парочку виробників, які це роблять. Ну, в основному це вже ж Тайвань. От. Тому за Тайвань така, от, значить, тому що це таке місце, де випускає майже всі кристали для усього світу. Це такий завод там. Ну там не один, там і багато. Ну ладно. От. Значить, що таке означає 32? 32 означає, що це у нас 32-бітний мікроконтролер. Значить, да, для нас спеціалістів по комп'ютерам, звичайно, 32 біта – це смішно, це вже минулий вік.
Вот у нас усі системи на 64 біта, но для мікроконтролерів 32 біта це вау. Розумієте? Тому що мікроконтролери, для них норма це 8 біт. Наша Arduino, з якими ми працювали, значить, у першому семестрі, вони 8-бітні мікроконтролери. І цих 8 біт нормально вистачає для того, щоб значить, запускати досить прості проекти. Крім того, 8 біт це енергоекономічний варіант. Чим менше біт, тим менше споживає мікроконтролери взагалі комп'ютерна система. Тому що кожен біт це у нас що? Це у нас ток, це споживання току. Це 0 або 1. Вот. Чим більше у нас таких нулів або одиничок, які працюють одномоментно, ну, ви розумієте, якщо 32 у вас туди-сюди або нолік, або одинички, або 8 нолік, 8 штук 8, 8 ноліків та одиничок, тому на 8 це менше. І тому навіть фірма STM32, у неї спеціальні мікроконтролери, які мають дуже низьке енергоспоживання, економічні мікроконтролери, вони знову 8-бітні. А тут 32. Ну, для чого це потрібно 32? 32 – це висока точність. Тобто, ви зрозуміли, да? Число, якщо воно виражено не у 8 бітах, а у 32, воно має високу точність. Ну, так, навскидку, 32 біта – це скільки? Це 4 мільярди комбінацій. Це дуже велике число. Значить, мінус 2 мільярди до плюс 2 мільярди – оце таке число, така висока точність, одразу він може робити. Ну, там можна і більше, але це вже не за один такт. От. А наші мікроконтролери 7-бітні, ви знаєте, да, двойка 8 ступені, це всього-навсього 255 від 0 до 255 або 256 комбінацій. Тобто, навіть якщо ми бажаємо там обробляти числа, ну, не 250, не від 0 до 255, або не мінус 127 до плюс 127, ну, це дуже мали. А, наприклад, там від мінус 32 тисяч до плюс 32 тисяч, це вже у нас 2 байта, то це вже 16-бітова машина, то тоді отакі операції, а що з плаваючою комою, то це вже взагалі, це дуже складно для 8-бітних контролерів. Я пам'ятаю, що я робив такий код, який інтегрував у 8-бітні мікроконтролери операції з плаваючою комою, то там це був саме проста бібліотека, вона містила 200 строчок, от, або там трохи більше, от, і це було складно от, для таких от контролерів. Я вам скажу, що на початку, коли запускали наші IBM PC XT, коли вони були початкові, там було IBM просто 86, потім у нас була IBM 286, 386, як може ви чули такі комп'ютери звичайні IBM, вот, то я пам'ятаю, що 386 та 486 комп'ютері, це ще до Pentium, вот, у них був спеціальний відокремлений процесор, який звався математичний сопроцесор. І от він працював з такими складними числами, там, операції з плаваючою комою, так він і називався. І він по розміру був такий, як і звичайний основний процесор, уявляєте собі. От. Тобто 32 біти, до чого я все це веду, що це дуже гарно, в плані, якщо ми обробляємо якісь дані, достатньо точні дані, тобто ну, в цьому випадку він гарний, це контролер. Ну, от, 32 біти. Крім того, що це означає? F100 – це означає, що соте сімейство, значить, якщо у нас Arduino там усього-навсього було там 6 варіантів, ну, самих найбільш популярних, це що у нас? Arduino Micro, Arduino Mini, Nano, Uno, там Mega і Due, от, там 6 штук, або там трошки більше, ну, неважно, от. І там ще були якісь там Leonardo і прочі, ну, там вони мають просто різні плати, але контролери там однакові, от, тобто, це просто так видумки виробників, щоб їх плата чимось відрізнялася, і все. Там були з Arduino з Wi-Fi, Arduino з Bluetooth, але по суті там були такі ж, допустимо, контролери, як і на Arduino Mini. Тобто невеличкий там набор. От. А це вже професійний контролер, там, розумієте, тут же набор дуже великий. Чому? Тому що там сотні цих контролерів, які мають там F100, F105, F108 і так далі, ще там букви наприкінці і так далі. Чому так зроблено? От. Такий великий, значить, скажімо так, кількість сімейств цих контролерів. Я, і чому, значить, чим ці професійні мікроконтролери відрізняються від наших, значить, від нашої Arduino? Значить, відрізнять, да? Їх багато. Вот. І чому так багато, значить, видів випуск, значить, виробляються цих контролерів? Я об'ясню чому. Тому що ці контролери, вони, скажімо так, випускаються у дуже великій кількості, значить, застосувань.
Ну, наприклад, це у нас автомобілі. Да? То автомобілі вони виробляються там десятками тисяч та більше, розумієте? От. І там справа у тому, що от у нас у автомобілі він виконує якусь функцію. І якщо ми візьмемо наш мікроконтролер, який, ну, наприклад, там трошки-трошки потужніше, чим нам це потрібно. От. Що це означає? Це означає, що, скажімо так, ми просто поклали там 10 центів от, у цей мікроконтролер, які ніколи не будуть реалізовані. Тобто, наприклад, вистачає для цього, для цієї задачі, от, мікроконтролер з пам'яті, ну, наприклад, там я візьму з потолка 8 кілобайт. От, усього, ви знаєте, у мікроконтролера дуже маленькі об'єми пам'яті. От. А ми взяли мікроконтролер, ну так типу, на всяк випадок, з 16 кілобайтами. Він дорожче, цей мікроконтролер, там, ну там я не знаю, на 10 центів, усього-навсього. Но ми знаємо, що ніколи ці 16 кілобайт у цьому контролері не будуть повністю ну, використовувати. Тобто нам би хватило і 8 кілобайт. І вони просто, скажімо так, це викинуті гроші. Так от, якщо ці 10 центів перемножити там, на 100 тисяч цих таки, ну, автомобілів, цих контролів, то це вже ну, така серйозна сума. От. І тому для цього випускається дуже широка номенклатура цих контролерів, щоб можна було вибрати контролер точнісінько, який точнісінько попадає під нашу задачу. Ну, якщо там у нього є якийсь там плюсик, якийсь там запас, то він повинен бути мінімальним. Як правило, мікроконтролери потім не оновлюються у системі, наших от системах, дрони, системи там, керування там якимись там речами, інтернет-речами, як правило, вони не оновлюються. Мікрокомп'ютери, да, оновлюються, от. А контролери дуже-дуже рідко такі системи, які там щось змінюють цю прошивку. От прошивка, вона зроблена, вона стабільна, все, її ніхто не чіпає. От. Тому якісь додавання коду майже не відбувається. Там дуже рідко це буває. От. А з Arduino у нас не так. З Arduino у нас от є 6 варіантів і все. От, майже все. Но Arduino, ви знаєте, що це невеличкі партії, це кустарна система випуску. Це може бути ну, там один такий, зділі, да, таке одне таке остаткування, яке ми зробили для себе. Або там 5-10 для дуже невеличких заказів. Ну, 100 штук, розумієте? От, і все. Більше, ну, майже не буває. Ну, що дуже важливо, що це Arduino ви можете написати код майже там за один вечір, або за пару, днів, от, і все у вас одразу запрацює. От. І те, що там остається там лиш зайва пам'ять, ну нічого страшного, там перемножте ці 10 центів на 10, це усього-навсього 100 центів, це 1 долар, ну і бог з ними. Зато дуже швидко йде розробка. І у цьому, дуже велика така розвилка. Розумієте? Справа у тому, що мікроконтролер STM32F100, який отут ми з нього почнемо, от, він по своїй ціні такий же, як і це Arduino. Уявляєте собі? Тобто ціна однакова, але у нього всередині його, усі ці апаратні ресурси і можливості, як ми не менш у 2, у 3, а нормально у 10 разів більше, ніж у нашому родині. Уявляєте собі, пам'яті у 2, у 3, у 5 разів більше. І постійне, і оперативне. Швидкість там у 10 разів більше. От. Потужність теж там, у 5 разів більше. А ціна така ж. Ну і виникає запитання, йолки-палки, а для чого ж ми вивчали Arduino? Там же ж це, якщо порівняти з STM32, поганий процесор, от, контролер з такою же ціною, ну, дорогий він виходить. А от у чому? Справа у тому, що ми наш Arduino програмуємо на мові дуже високого рівня, ми не касаємось його архітектури, от. І ми таким чином його може програмувати там і школяр, розумієте? От. Но при цьому мало того, що сам контролер Arduino, він більш слабкий, аніж STM32, але справа у тому, що сам фреймворк IDE, от, Arduino, тобто його середовище розробки, завдяки тому, що там все поховано, оце все, і там такі універсальні бібліотеки, ще це додає зниження його продуктивності
майже у 30 разів, якщо порівняти з цим контролем, у 30 разів, уявляєте собі, його швидкість падає. От. Но швидкість розробки майже у 30 разів швидше, аніж STM32. Тобто, якщо ви можете достатньо складні задачі, ви можете зробити на Arduino за один вечір, і у вас дуже мало часу на це потребує, от, то за STM32 це не так. Це як, якщо не менш там тиждень, а може місяць, а може два і так далі. От. І ви там намучитесь, ми з вами будемо це робити, ви будемо бачити. Значить, бібліотек таких шикарних під усі випадки життя немає. Тобто нема такої спільноти, як у нас було з Arduino. Ми хопа там зайшли кудись в інтернет, тири-тири, нам для Arduino потрібна така от, а вже це зроблено, бібліотека, це написано, все гарно. Ні. Для Arduino цього немає. Фірма STM, фірма ST, от, вона випускає бібліотеки для деяких своїх плат, готові, да. Таких плат, ну, може там є кілька десятків. Із цих платів, з цих наборів можна ці бібліотеки повидирати, да, і зібрати у якусь таку ту саму. От. І це достатньо допоможе, но там нема бібліотек для усіх випадків життя. От у нас був такий приклад, ми забажали на STM32 зробити таку систему, яка регулює освітленість на парті у студента. Тобто зверху над партою у нас висить лампа, там стоїть контролер, який регулює яскравість цієї лампи. Знизу стоїть у нас теж контролер STM32, який вимірює освітленість, який падає з потолка. От. Ну, яскравість лампи, це шим регулювання, це ми зробили досить нормально, у нас це нормально запрацювало, ми так, вау, супер, там, ми розібралися. От. А от вимірити освітленість у цьому, значить, STM32, там був такий датчик, який коштує усього-навсього 50 гривень, розумієте? От. Для Arduino у нього одразу була бібліотека, от, яка, скажімо так, одна хвилина і все запрацювало. Ми отримали з цього датчика, там яскравість у люксах навколишнього середовища. Но такої бібліотеки для цього датчика, для STM32, немає. Ні в інтернеті, ніде. Можна писати цю бібліотеку самому. Значить, ми один тиждень там помучилися, закинули це діло, взяли наше стареньке улюблене Arduino, одразу за одну хвилину у нас все вийшло, ну і ми зробили цю таку штуку. Значить, у нас зверху STM32, знизу Arduino. Чому отак оце все складно? На Arduino працює весь світ розробників, вони пишуть всі, значить, бібліотеки і дарують це все безплатно, тому що це, так би мовити, аматорський, значить, шкільний, значить, контролер. От. А на STM32 працюють професіонали, які заробляють гроші, і вони не діляться своїми бібліотеками з усіма. От я на своєму острові працюю, я бібліотеки якось там написав, і все, дулі вам я дам. Ну, вибачайте, що я так говорю, но це ще не все. Уявляється те, що бібліотеки для Arduino, ви можете цю бібліотеку пристосувати і для Arduino Micro, і для Arduino Mini, і для Arduino Duo, і для якого любого Arduino вона майже на любому буде працювати. Тобто ці бібліотеки, вони можуть бути переміщуватися туди-сюди як завгодно. Це супер, це геніально. Ну так не зроблено на STM32. Бібліотека, яка працює за STM32F100, вона, скоріш всього, не буде працювати для STM32F. У даному випадку, ви бачите на екрані, 429. Чому? Тому що у нього інша архітектура. От. Значить, для Arduino теж інша архітектура. Оце все працює, для STM32 не працює. От. Ну чому так зроблено? Тому що у Arduino ці бібліотеки універсальні, великі, важкі і повільні. Тобто, медленні, но універсальні. У STM32 ці бібліотеки маленькі, дуже швидкі, класні і все таке інше, якщо ви знайдете. Ну, вона буде працювати, вона не універсальна, працювати, як завжди, на одному сімействі. Вот, значить, і у нас що? Перший, значить, модуль у нас буде STM32F100, це досить просте сімейство, воно найближче до Arduino. Крім того, там є таке середовище розробки, яке зветься Cocox. Вот, це безкоштовне середовище, яке дуже сходне на Arduino, і вам буде досить просто почати ось така зв'язка. Значить, контролер, який схожий на Arduino, і середовище, яке схоже на Arduino. Таким чином ви перепригнете на іншу, значить, на інші контролери, і це вже буде дуже гарно. Потім у другому модулі ми з вами перейдемо на мікроконтролер STM32 429. Це у нас сімейство 400. Воно набагато потужніше, там, по-моєму, 1 мегабіт
значит, внутрішній пам'яті, от, постійної пам'яті, флеш-пам'яті. От. А оперативна пам'ять там не 2 кілобайти, як у нас ордина була, 128 кілобайт, це дуже багато для контролерів. В общем, там можна робити, цей контролер може на дисплеї, який під'єднаний прямо на платі, він може навіть відтворювати там відео на цьому екрані, ну там на MP4, якесь там скручене якимось там кодиком, але він вже це тягне, розумієте? Тобто навіть значить, обробка зображення. От. Ну, роздільна здатність невелика, 320 на 240, але це для мікроконтролера вау. значить, відтворювати відео кольорове там, це да, це багато. От. І ось цей мікроконтролер ми вже будемо працювати з професійним середовищем, який зветься UR. Це у нас коштовне середовище, то есть за гроші. От. Ну, ми будемо брати стару систему, яка там ніхто до нас там не причепиться за оплатою. От. І Cube, я вже забувся, IDE Cube, да, по-моєму, так. А, Cube IDE. От. Це вже безкоштовне середовище на манер нашого Arduino, то есть фірма ST. Вона там 20 років майже йшла до того, щоб зробити середовище зробки безкоштовне, півноцінне, професійне. І досить нещодавно, там 3 роки тому назад, Cube IDE, вона зробила таке середовище, яке, да, воно ж от працює вже з бібліотеками верхнього рівня, і таким чином вони наблизились дещо наблизились до Arduino. Ці бібліотеки вони можуть переносити з одного кристалу на інше, но не кожен раз є помилки, ну, в общем, коротше, вони, скажімо так, стараються наблизитись до цього ідеалу, от, причому зробити так, щоб це було, ну, скажімо так, не у жертву, значить, нашої, значить, швидкості роботи. Ну, ми з вами побачимо, що це не так, там падає швидкість у кілька разів, і може там у 5-10 разів порівняно з цим, що у нас на початку, ну, зате дуже-дуже удобно, це все працює, і досить швидко можна розробляти ці штуки. Тобто ви бачите, що тут, якщо опит, досвід з родини нам дуже допомагає для того, щоб порівнювати з ним, і у нас вже така, ну, уявлення більш таке предметне по цьому ділу. Так, головна мета освоєння нової та складної архітектури STM32-100 та STM32F429 та вміння підключати і користуватися спеціальними бібліотеками до складної периферії. Ну, наприклад, кольоровий дисплей, тачпад і так далі. Но шановні студенти, ми з вами на цих контролерах будемо робити те ж саме. Ми також будемо починати з мегатіння світлодіоди, будемо його вмикати, вимикати, все те, що у нас було з Arduino. Ми будемо регулювати його яскравість, ми будемо вимірювати за допомогою ЦП вхідний аналоговий сигнал, от. Ми будемо робити регулювання плавної шин модуляції, от. Ну і у нас, по-моєму, через тиждень заняття, раз у 2 тижні, ну я там потім побачу, тому у нас дуже мало буде лабораторних, там 4 лабораторних у нас. В общем, те ж саме, що у нас було з Arduino, там лампочка наша буде мігати, там праця з кнопкою, вот, АЦП та ШИМ і все. Вот. У другому модулі ми будемо працювати з новим, з другим іншим мікрофоном 429, ми на ньому що будемо робити? Все те ж саме, лампочка і все таке, тільки ви побачите, що вроде би це такий же STM32 контролер. Ну, з'ясовується, що там ми будемо, завдяки тому, що ми перейдемо на іншу, більш складну середовище зробки, як IR та Cube IDE, от, там тільки на це освоєння уйде деякий час. От, і, ну, що саме головне, ми наприкінці будемо з вами працювати, значить, з дисплеєм. Тобто ви будете малювати там якісь чортиків і так далі. Дуже студентам це цікаво і їх, значить, як так би мовити, да, увлікають, да? Така праця, і там у мене є ціла колекція, значить, тих, значить, художеств, от, дуже класно, я вам скажу, вони це, фантазія дуже така цікава, дуже цікаво це побачити. От. Ми просто не вспіємо зробити щось більш, ну, гарне, щось більш складне, от. Ну, цього достатньо для того, щоб у вас стався досвід праці з цими контролерами. Це, ці контролери, вони вже професійні. Так. Значить, після того, якщо ми там допомагаємо лампочками та все таке інше, там вимірюємо напругу, ми будемо працювати з бібліотеками. Ось, наприклад, праця з тим дисплеєм, це у нас праця з бібліотекою. Ну, ви пам'ятаєте, Arduino у нас теж саме була, праця з бібліотеками. Для кого STM32 дуже-дуже складно
І там, ну ніяк не йде, таке може бути. Да. Тому що це архітектура, це внутрішня архітектура, це специфічна така уява, розумієте? От. І для кого просто треба здати цей предмет, то що ви можете зробити? Ви можете з STEM32F100 на ньому зробити ці лабораторні роботи, щоб мати якесь начальне уявище про STEM32, а у другому модулі, от, не мучити з цим STEM32 чи 329, взяти якийсь складне Arduino, наприклад, там ESP32, який там може по Wi-Fi передавати якісь дані, можна зробити якийсь сайт на цій ESP32, можна взяти мікроконтролер Raspberry, я вам зроблю дистанційний стенд, і там у нас є і наш Python, і наш C, вот, і там і Java, можна на ньому це саме робити. Ви можете там зробити якийсь теж сайтик на цьому Raspberry, і з цього сайтику мигати кнопочкою, нормально, і ви там 60 або 75 балів свої получите, розумієте, здасться цей предмет, якого там, ну ніяк, ви побачите, вау, дуже складно, не можу, от. Нормально, ми щось це зробимо. Так, наприкінці роботи LabVIEW, ні, це ми вже не спіємо, це для варіантів, коли у нас було, значить, на попередніх там, значить, років, там у нас був заняття кожного тижня, це ми не вспіємо. Так, значить, проекти, да, значить, стандартний проєкт, який ми будемо з вами робити, це наприкінці, значить, там у нас малювання на дисплеї, я ще раз пізнаю, є у нас курсовий або немає курсовий, це на 90 балів. От. Хто там щось до цього проєкту трошки його ускладнить, зробить там якісь там поліпшення, от, від себе, от, то там і 100 балів можна отримати. Так, ну курсовий, це я знаю, є або немає. Суть проєкту схожість на проєкт Arduino, але на якісно вищому рівні. От і все. Ось така у нас, такі у нас завдання. Значить, ну це я вам просто покажу, що чим ми займалися, коли у нас було очне навчання, а не дистанційні, коли студенти могли у змозі там перейти до лабораторії, я видавав їм ці набори. От, у нас було досить багато часу, і ми от там розважалися, було дуже цікаво, там плоскі екрани, ми з ними працювали, світомузика, там, значить, ВЕФ, музикальні програвачі, навіть у нас там були медики, там лікування імпульсами довільної форми, навіть у нас там був об'ємний звук для орієнтації сліпих, там у нас був такий, значить, диплом. Програма, яка аналізувала музику, тобто вона і брала MIDI, значить, музику, аналізувала ці MIDI-файли, і там вона потім там аналіз даних, скажімо так, да, ну, у музикальному вигляді. Дуже був цікавий диплом, там 90 балів він отримав, і всі там слухали, дуже цікава така була тема, ми ходили там в консерваторію, питали цих професорів, він майже нічого нам не змогли відповісти, вони нам говорили, що аналіз музики – це вже, скажімо так, ну, святе, це ми не знаємо, це там вищий світ якийсь там, ну, ви зрозуміли, да? Це душа людини, це її серце, це неможливо от, вичислити і так далі. Ну, потім з'ясувалося, що, да, все це є, там такі от високі, значить, речі, от, но наш мозок музику обробляє досить просто, якщо там ця музика, вона поділяється на якісь там частини, ну, скажімо так, ці ритми поділяються або частоти націлу, то це нам і відчувається, як гарно ми цю музику відчуваємо, вона нам подобається. Якщо там ці частоти, ну, нот діляться на, з якимось там остатками, то тоді, значить, ми її відчуваємо як дисонанс. Так, дисонанс – це приємна музика, а якщо поділення з остатками, то це дисонанс – неприємна музика. І от можна проаналізувати за допомогою цього, значить, любий там музикальний твір і сказати, скільки там дисонансів, консонансів, такі інші. Потім ми там ще. Ну, в общем, була цікава така, значить, слідувальська робота. Вот, на контролері. Ну, ми це робили на Raspberry, на мікрокомп'ютері. Значить, робототехніка, ну, це зрозуміло, да, усілякі там маніпулятори, там машинки, які їздять, от, і так далі. Що у нас там був? Гіроскопний датчик для ідентифікації догляду сліпої людини, ну, там, щоб вона йшла по лінії, от. Потім, що у нас? Зв'язок передачі інформації, це у нас усілякі там системи, які можуть передавати досить далеко цю інформацію, там був такий LoRa, передавач, який там, навіть серед, значить, по городу, там він пробиває там кілька кілометрів з бетонні, значить, здання ось усі ці. І була там ще версія, яка може передавати там, пробивати там 4 поверху звичайного бетонного будинку, от, причому він живиться від маленької батарейки. От, така LoRa там на мінімалках, скажімо так. Якщо Wi-Fi у нас може пробити одну або дві стінки,
не більше. Там і Bluetooth теж де, ну, якось так. То ще слово PAWAN, так зване, або там LoRa на мінімалках, вона прибуває 4 поверхи. От. Ну, студенти було цікаво. Ходили там з мобільним телефоном, зайшли за угол, вже не працює, а з цієї лори там виходили взагалі з інституту, там виходили там наружу і ходили там по двору і ловили там всі вау, супер. От. Працювали з GSM модемом, там зв'язувалися там, значить, з нашим оператором, от, і передавали дані там з одного на другого. Ну, в общем, було класно. Значить, у нас там були веси, ну, як вони важили, як вони там зветься, не знаю, як на українській мові, от, які там усилі були там зважувати, вагу, яка колеблеться, тобто туди-сюди. От, там було усереднення таке математичне, і було дуже цікаво. Тобто ця штука у нас коливається на всіх весах, от, а воно досить точно це, значить, показує цю вагу. Ну, дуже класно було. Так, розпізнавання дорожніх знаків, це я вам розповідав. Ну, ось тут деякі там малюнки, як це було, ми би там SD-карточку, тут музиками підключали це до нашої STM32, і вона там на навушники там оце все видавала. Значить, аудіоплеєр тут, значить, для сліпих тут у нас такі об'ємні звуки, це сліпий, він, значить, за допомогою цього, де там звук виходив, він слухав і справа, зліва, там позаду, знаєте, і він завдяки цьому там мог розпізнавати, де у нього там якась перешкода знаходиться. От такі от можна було робити екран на таких от точечках, такому, бачите, дисплеї, ми там це робили. Світа музику, ну вже ж там аналіз музики, і там вона мигала. Це наша вага, яка коливається, це наша платформа, яка там, камера, бачите, камера, звичайна камера, тут у нас, значить, і датчик відстані, і ось цими з двома штуками непогано це працювало. Камера з двома камерами стереогляд. Це у нас, значить, Raspberry Pi мікрокомп'ютер. От він за допомогою цих двох, значить, камер, він бачить, що там перед ним. Ну, до, значить, ми не добралися до цього дрона. Це було там 5 років тому назад, або 4 роки, я не пам'ятаю. Війни ще не було, от, тому щось було, якісь бажання, але нічим це не закінчилось. Значить, з рівновагою було дуже цікаво, ну, ми брали не такі штуки, у нас там був теж там машинка на двох колесах, от, і там ми підбирали ці коефіцієнти, щоб вона держала рівновагу. Дуже був такий смішний проєкт. Але з'ясувалося, що та математика така непроста, я вам скажу. От. Значить, передача даних, що ми робили? Значить, ми брали там якісь маленькі рації, які там передавали просто звук. От. Но ми робили так, ми брали контролер, він перетворював звук у цифру. І цю цифру ми передавали за допомогою швидкого такого модуля передачі сигналу. У нього швидкість до 1 мегабіту. Значить, можна передавати, він вспівається передавати. І я вам скажу, був досить якісна передача сигналу без шуму, без нічого, без завад, без поміху, класно. От. Ну, ви знаєте, що цифрова передача сигналу, вона працює до якогось відстані чітко, а потім хлоп, і все пропадає повністю. Аналогова вона плавна, тобто тут чистенько передається, потім хуже, більше шумів, і потім вже сигнал у шумах там тоне, і нічого ми вже... От, такий був цікавий опит. Значить, LoRa це у нас передавач, який дуже гарний, він може на великій відстані, там 10-15 кілометрів, якщо відстань відкрита, якщо там у нас місто це 3-5 кілометрів. От. Це от може передавати там, ну, там 100 метрів, і там є одна стінка, то тут багато стінок, от. Але швидкість дуже маленька. Там. Може йти річ навіть о 118 біт за секунду. Біт, уявляєте собі. От. Якщо тут 1 мегабіт, мільйон біт за секунду, тут 18 просто біт, але дуже велика відстань. Ну, для чого потрібна така маленька швидкість, якщо нам потреба передати якусь інформацію з нашого, значить, там, якогось лічильника, от, там усього-навсього 6 цифр, то там за кілька секунд ми можемо це передати. Але ми передаємо скрізь що завгодно. Тобто, от такий от передавач. Був у нас такий ще розумний акваріум, ми там навіть їздили ще тоді у Болгарію, цей акваріум ми там показували. От. Що у нас камера є от, на Raspberry, яка охорона, що вона вміє? Вона, значить, там направлена на якийсь об'єкт, якось щось в цьому об'єкті щось шевелилося, тобто там рухалося, вона опа, там, значить, у нас була тривога. Тобто не треба було дивитися камеру постійно, там, не відриваючи погляд, ця система, вона це могла побачити. В общем, дуже така проста і цікава була робота.
Там була бібліотечка, яка це робила. Ну і от ми там розважалися такими проектами, студентам було дуже цікаво. Зараз вже ж ми з вами це ну, зможемо зробити якісь проекти, якщо для вас це STEM32 важкий, можна щось таке подібне вибрати, і, щоб дати предмет. Так. Угу. Так, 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 це я вже розповідав. Оглі професійні. Ага. Вот. Ну і зараз у нас ще є. А, ну у нас у 30 хвилин, нормально, у 35 хвилин. Вот. Ну, зараз ми з вами потихеньку, значить, переходимо до слідуючого етапу. Це у нас архітектура, внутрішня архітектура наших мікроконтролерів. Так, давайте я зроблю маленьку паузу. Скажіть, будь ласка, до цього моменту більш-менш зрозуміло, я вам розповідаю. От, не дуже складно там, не дуже швидко. От, це все зрозуміло. Так. Да? Хорошо, тому що ми зараз перейдемо до трошки такої більш складної, значить, системи. Значить, я зробив так, що у нас саме складне десь у нас посередині нашого курсу, а потім у нас буде легше, і все у нас нормально. Щоб, ну, спочатку, знаєте, перше заняття, це треба, і так би мовити, увійти у це все, так, ну, як то, не приспособитися, да? А потім вже ви вже там увійдете у колію, так би мовити, от, і потім вже можна давати більш складний матеріал, і наприкінці, щоб вам було легше там зійти з цього матеріалу, і щоб ви там спокійно це все здали. Так, ну, значить, що треба сказати? Значить, мікроконтролери – це така велика, скажімо так, підрозділ у цих всіх будованих систем. Ці мікроконтролери, значить, випускають дуже багато фірм. Но лідерів по випуску мікроконтролерів, як і у наших комп'ютерів, де там наші процесори, да, усього-навсього дві фірми випускають наші процесори, це фірма Intel, да, і фірма, значить, AMD. Вот, це тільки два от таких от конкурента, вони там все роблять. То з мікроконтролерами ситуація дуже схожа. Вот, ну там було нещодавно три таких, значить, виробника. Це був головний виробник, це фірма Microchip. Це американська фірма, це був лідер по всім мікрокомп'ютерам, ну, може, зараз він якийсь там лідер, я, ну, трудно це сказати, тому що у різних галузях це по-різному виглядає. От. І, значить, був значить, виробник, який звався Atmel, фірма Atmel, яка випускала мікроконтролери AVR. Значить, треба щось, треба розділяти назву фірми і назву мікроконтролера. Тобто фірма Microchip, мікроконтролери PIC. Що це означає PIC? Це PIC, це скороча назва Peripheral Integral Components. Тобто вони назвали свої мікроконтролери настільки скромними, то це периферійні, інтегральні, навіть не контролери, а компоненти. Уявляєте собі? Вони так назвали. Чому? Фірма Microchip починала виробництво своїх мікроконтролерів з самих-самих дешевих. От, вона була тоді бідна. От, значить, кількість її мікроконтролерів був мале, значить, як це, забув це слово, в общем, там вибір був невеликий, там, я не пам'ятаю, близько там, не знаю, ну, там кілька десятків цих варіантів мікроконтролерів. От, вона їх випускала тільки 8-бітні мікроконтролери, і ніхто особливо і не бажав цим займатися мікроконтролерами, тому що це було, ну, якісь такі маленькі мікросхеми, які можна запрограмувати. Коли все це починалося, я вам розповідав у прошлому семестрі, там для цього були потрібні дуже дорогі, значить, так би мовити, спеціалісти, які вміють програмувати на асемблері, знають внутрішню архітектуру, от, знають електроніку, вміють це все паяти, розробляти електронні плати. Це була така штука, це досить дорого коштувало, і тому ці мікроконтролери вони були не дуже поширені. Але потім, коли ця система все-таки почала розвиватися, от, всі ці електронні, значить, приладі, вони стали, значить, скажімо так, інтегруватися у всі наші речі, от, тоді от це сімейство мікроконтролерів і, значить, скажімо так, ну, потрібність, да, як це слово, скажімо так, виробник, він бажав вставити мікроконтролери у свої, значить, речі. А чому він бажав? Це, знаєте, така цікава річ. Значить, я вам скажу, що я от навіть на тих кораблях я бачив, і дай на заводи, коли вони у нас працювали, була у нас індустрія, я бачив цей процес. У чому він полягає? Виробник може взяти якісь просто мікросхеми, які там коштують повні копійки. Немає ніякої програми, не треба ніякий програміст, розумієте? За допомогою цих мікросхем можна забрати просту схему, от, яка все буде робити те ж саме, вона стоїть копійки, дуже надійна, ніколи вона не зависне і таке інше, зрозуміло? От.
І виробник говорив: ну навіщо нам потрібен цей мікроконтролер? Він коштує там трошки дорожче. А, ну, саме головне, мені потрібен що? Програміст, який це запрограмовує, розумієте? От. А потім оце все можна повиснути, воно може глючити, і таке інше, і таке інше. Ну, навіщо мені це головна біль, розумієте? От. Ну, потім з'ясувалося, що усі всі схеми, не мікроконтролерні схеми, які зроблені там, ну, електронним чином, там транзистори, мікросхеми, там логіка теж є, яка не програмірована. Їх можна що? Їх можна скопіювати, розумієте? Можна взяти цю плату, сфотографувати і зверху, знизу, всі ті дорожки там, і потім цю схему просто повторити в себе. І все. І таким чином її можна легко, значить, скопіювати, тобто авторські права, копірайт, неможливо, значить, скажімо так, захистити. А от коли ви берете мікроконтролер, то там є так звана прошивка, як у нашому мобільному телефоні. І ось цю прошивку, якщо ви поставили біт секретності, неможливо витягнути. До речі, з мікроконтролів Arduino теж неможливо скачати цю прошивку. Ну, може там, я не розбирався, може бути і можна це скачати, але ви получите хекс-файл так званий. Тобто це файл бінарного коду. Ну, у нього нічого не зрозуміло, що там таке. Його можна зробити, як це, перевести в асемблер. Ну, асемблерний код, він дуже великий. Він пов'язаний з архітектурою, це дуже складне потім в ньому розібратися і скоригувати дуже складно. Дізасемблірування, от я згадав, як це зветься. Тобто там немає ніякого коду C, розумієте? І STM32 взагалі, він так і зробив, що там є спеціальний біт секретності. Якщо ви вмикнете, то просто апаратно неможливо його завантажити, тобто взяти чужу програму з контролера і значить, взяти до себе неможливо, фізично неможливо. Ну там є якісь хитрі варіанти, потім я вам там розкажу, що там є такі хакери, але це так дорого, що ця програма того не стоїть, тому значить, авторські права у світі мікроконтролерів захищені дуже гарно. Якщо ви зробили свою програму, цю прошивку, ви точно знаєте, що ніхто її не вкраде. От. І тут з'ясувалося, що виробники, які виробляли обладнання усілякі, керування станками, керування там автомобілями, пароходами, там, керування там підприємствами і так далі. От. Щоб неможливо було сперти усю все їх схеми. Ага, якщо ми беремо мікроконтролер, то це ми захищені, розумієте? І вони всі почали переходити на ці мікроконтролери. Да, дорожче, да, складніше. Да, якщо там немає опиту, воно буде глючити таке інше. Но ніхто нашу плату, ніхто нашу схему не може взяти, зідрати, розумієте? І тому зробився такий переход. Потім, а вже ж, коли обробка сигналів там і станки, вони більш становилися складнішими, вони почали пов'язуватися з комп'ютерами, то тоді без контролю ніяк неможливо обійтися. Тобто на звичайній логіці, за звичайному транзисторі, ви не зможете передати у комп'ютер нормальний сигнал туди. Або треба в комп'ютері ставити спеціальну плату, от, яка заміняє буквально ось ці всі, значить, контролер, або ви ставите контролер, який просто передає по USB каналу там все, що вам потрібно. От. І тому з'явився такий от переход на ці контролери. От. І вони зараз є майже у кожному, навіть там у електронних часах, навіть там можна, вони встановлені, значить, в наші мікроволновки. Хоча оцю мікроволновку можна поставити не тільки, не контролер можна поставити, а звичайну схему. Навіть можна і без схеми обійтися, зробити цю мікроволновку просто механічно, таку, знаєте, як будильник зроблений. Да? Що там треба в цю мікроволновку? Перемикач його потужності, там є кілька положень, значить, більша потужність, середня потужність і велика потужність. Це не потрібно. Потім там, що там є? Часи у нашій мікроволновці. Да, це звичайний механічний будильник. Крім того, я такі мікроволновки старі, я їх бачив, навіть ремонтував там 30 років тому назад. Там зроблені такі шестеренки, там звичайний механічний будильник, значить, з цією спружинкою. Ви повертаєте ось цю штуку, да, от на мікроволновці, і потім вона тікає, розумієте, механічно тікає. Доходить до кінця щолк, і значить, мікроволновка вимикається. От. Там не те, що нема мікроконтролю, там схеми нема, там все механічно зроблено, уявляєте собі. Но і в мікроволновці теж мікроконтролер. А чому? Щоб от не можна було її скопіювати. От.
Ну, вони там додають ще дисплей на цю мікроволновку, щоб ми бачили її, скільки там цього часу. Ця мікроволновка може бути з виходом у інтернет, ну, в общем, такі, які зрозуміли, навороти, які не потрібні. Ну, от, от така от цікава, значить, тенденція. От, і, значить, от, завдяки цій тенденції фірма Microchip, вона почала рости, як на дрожжах, скажімо так. От, і вдруг з'ясувалося, що це потрібно, на цьому можна заробити гроші. А фірма Microchip вже працює, ну, значить, у тому часу, вона вже працює, значить, там 10 років, великий досвід, і мікроконтролери гарні, не завісають, це все супер. От. І от вона таким чином, ну, так скажемо, розбагатіла, розумієте? От. І стала таким, значить, виробником number one, скажімо так. От. І у неї зараз у неї там не кілька десятків, а кілька тисяч, а може і більше, усіх мікроконтролерів під усіляки застосування. У неї мікроконтролери є. І 8-бітний, 16-бітний, 32-бітний, які завгодно. От. І вона, так скажімо так, зараз вона відпочиває на лаврах. От. Ця фірма Microchip. От. Перед нею у ті часи, значить, як Intel та AMD, така фірма, яка фірма Atmel, вона випускала свої мікроконтролери AVR. Значить, і тоді, коли там ще 20 років тому назад я працював з Microchip мікроконтролерами, я і зараз з ними працюю, от, була порядом і ця фірма Atmel. От. Ну і мікроконтролери, ну скажімо так, вони були майже такими ж, вони були, може, там десь дешевшим, але там була інженерна ця школа, яка розробляла, значить, ці кристали. Значить, ці кристали були не зовсім надійними, і досить порівняно з мікрочіпом було досить багато. Ну, що досить багато, ну може там. Якщо мікрочіп, там помилки у його кристали там були, ну, скажімо так, умовно кажучи, там 1%, от, умовно, це там, ну, досить такі маленькі такі помилки, то у AVR там було декілька разів більше. От. Це іноді доставало. Тобто вони писали гарну програму, все клас, але сам контролер, сам кристал з помилками, розумієте, якимось там. От. І ваш контролер, хлопець, завис. Чому? Програма нормальна, а от сам контролер поганий. От, розумієте? От. І там потім ця фірма AVR, вона писала, як це обійти. От, давайте ми правою рукою візьмемо за ліве вухо, або навпаки, таку напишемо програму хитру, яка обходить цю штуку, щоб мікротон не зависав. В общем, в мене були там колеги, які програмували на цих мікроконтролерах AVR, от вони, ну, я знаю, там разів у 5 частково стикалися з цими помилками, розумієте? От, от така от фірма Atmel. От. Перед, значить, фірма ще Texas Instruments, от, коли це все починалося, всі мікроконтролери були 8-бітні, вона випустила свій мікроконтролер MSP430, який був 16-бітний. Якщо мікроконтролери Microchip та Atmel, вони працювали, ну, майже всі працювали на асемблері, я теж програмував на асемблері, то оцей мікроконтролер SP430, він вже працював на MOVC, тобто так, як наш Arduino. Потім він був дуже мало споживав електроенергії. От, для чого це було потрібно? Це було потрібно для того, щоб, ну, є такі застосування, усілякі лічильники електромережі, лічильники, там, які там лічать, значить, воду, газ і таке інше, щоб вони працювали від батареєчок, розумієте? От. І ось ця фірма Texas Instruments випускала ці контролери MSP, дуже економічні, от, 16-бітні, не 32, а 16-бітні, от, і на MOVC, і ця MOVC, вона там була безкоштовна, в общем, це було, да, ми знали, що, о, там фірма Texas Instruments, це у 16-бітні. От. Ну, і вона непогано там вистрілила тоді, у ці роки, це було, які це роки, це було 20 років тому назад, от така от була, значить, ситуація. От, що потім з'ясувалося? Потім з'явилося, да, було ще до фірми Microchip і Atmel, значить, Texas Instruments, усі ці три фірми, вони випускали контролери і випускають зараз, які зроблені по гарвардській архітектурі. От, це така більш серйозна архітектура. От, вона, я не пам'ятаю, ми вивчали з вами з родину цю архітектуру. Так. Да, ми вивчали це, да. Ми вивчали у прошлому семестрі, що таке гарвардська архітектура і інша. От, я вам це розповідав. Так, зараз, секундочку, де у нас? Ага, от воно у нас тут. От, а саме перші мікроконтролери випускала яка фірма? Intel.
І Intel випускала свої процесори звичайні, от IBM PC XT і так далі, які вона вставляла у, значить, комп'ютери звичайні. Но вона, скажімо так, розважалася трошки так, і гралася з мікроконтролерами, які звалися MTS-51. От. Но вони були зроблені, ці мікроконтролери, це була, так би мовити, копія звичайного процесора Intel від звичайного комп'ютера всередині цього мікроконтролера з усіма помилками та недосадками цього, значить, процесору. Вони були більш енергоспоживаючими, дуже повільними, тобто медленними, ну і так далі. І потихеньку ці контролери, просто з них всі почали, вот. А архітектуру змінити фірма Intel не змогла. І ці мікроконтролери потихеньку, ну, вони зараз майже зникли. Чому? Тому що вони програли у своїй ефективності з мікроконтролерами, які зроблені на гарвардській архітектурі. Це мікроконтролери Мікрочіп, Атмел та MSP430. І усі ці програмні наработки, їх неможливо було перенести, якщо фірма Intel забажала змінити всередині свого контролера МЦС там іншу зовсім архітектуру, усі ці програмні наработки, їх неможливо було перенести. І все це тихо, значить, скажімо так, вмерло, розумієте? От. І от нещодавно, там років, я не знаю, там 5, або може 10 років, потихеньку з'явилася фірма ST, яка стала випускати мікроконтролер фірм STM32, от, з якими з вами будемо працювати. Це був настільки класний, скажімо так, не стартап, а початок, умовно можна сказати так, що це контролери були і є по своїй надійності не такими ж самими, як мікрочіп, а може ще і краще, вот. Но по своїй ціні майже там у 5 разів дешевше, ніж мікроконтролер мікрочіп. Крім того, фірма ST старалася усе зробити, щоб все це було безкоштовно. Ну, фірма Microchip теж випускає свою середовище зробки, воно безкоштовно. Но тільки для асемблера. А для мови C ні, за гроші. А фірма STM32 і ES, і мова C, і теж безкоштовно спробувала це все робити. Тобто вона це старалася робити. Значить, фірма, наприклад, Atmel, що вона старалася? Вона старалася, з таким гігантом, як мікрочіп, вона не могла тягатися. І вона вимушена була себе вести так, як фірма AMD поряд з фірмою Intel. Вона брала усі там крохи зі стола, які фірма мікрочіп, їй було просто нецікаво. І куди вдарилась фірма Atmel, що вона зробила? Вона зробила слідуче. Вона взяла свій фокус на кого? На аматорів, на початківців. І щоб от це для школьників, на бідну аудиторію. От, ну, вона досить велика була. От. І ось це такий от крок привів до того, що система Arduino, от, вони взяли іменно як основу для своїх контролерів, і іменно контролери фірми Atmel. І тоді фірма Atmel, вона дуже непогано, завдяки ось цієї платформи Arduino, вона дуже непогано піднялася, тому що її кристали стали брати іменно для цього, зрозуміли? Незважаючи на недоліки, які були у цих мікроконтролерів AVR. От. І наша Arduino – це мікроконтролери фірми Atmel, які звуться AVR. Треба сказати, що фірма Atmel випускає своє середовище розробки, які зовсім не похоже на наше Arduino. Це професійна система, вона похожа на наше середовище розробки STM32, досить складна. Там зовсім по-іншому все працює, зовсім інша команда, ніяк не схожа на команду Arduino. От. Но швидкість праці у цієї середовище, воно називається AVR Studio, от, майже в 10 разів більше швидкість, аніж у Arduino. От. Но там є усі недоліки, з якими ми з вами стикнемося у STM32. Тобто, казалось би, да, ми переходимо на наші професійні середовище розробки, там де повинно бути ще краще набагато, чим у нашому Arduino, а ні. Якщо ви професіонал, то це треба зробити в рукопашну, це треба зробити в рукопашну. І в бібліотеку, будь ласка, не пишіть ці мови, так, опа, в чому ж смисл? От. А смисл от у чому, я вам розповім. Значить, я це вже потеряв всю мисль. Значить, коли завдяки тому, що професійні контролери, вони можуть випускатися тисячами, десятками тисяч та більше, справа полягає у тому, що краще заплатити програмисту, який один місяць або два, або півроку буде програмувати STM32, вот, і краще заплатити йому, кілька тисяч доларів у місяць, наприклад, він працює 3 місяці, да? 3 місяці на $2000 – це у нас $6000, вот.
Но якщо ми візьмемо Arduino, то Arduino, наприклад, на 1 долар більше. А нам треба випустити 10 тисяч таких от автомобілів з цими контролерами. Тобто 1 долар більше, це у ціні це у нас 10 тисяч доларів більше. Вот. Так от, ми можемо взяти мікроконтролер на STM32, який дешевше на 1 долар. Вот. А за своєю потужністю він може навіть і більше бути, чим цей Arduino. Ми заплатимо 6 тисяч доларів нашому програмисту. Він зробить те ж саме, але іншими контролерами. Ми зекономимо 4 тисячі доларів. Тобто, розумієте, да? Якщо у нас велика, значить, кількість цих контролерів, то тоді вигідніше заплатити великі гроші, значить, нашому програмисту, щоб він це написав. В рукопашну, так, да, все він напише в рукопашну. Але, що дуже важливо, не тільки це, надійність, розумієте? Усі ці середовища розробки, вони мають обалденний, максимально якісний, максимально детальний дебагінг у цих всіх систем. Коли ми з вами працювали з Arduino, дебагінгу у нас не було. Значить, фірма Arduino тільки недавно випустила якийсь там початковий дебагінг для своїх систем. Вот, це у Arduino версії 2.0, там якісь там 2, там якісь там дебагінг є. Але повноцінний дебагінг, професійний, де ви можете запустити руку у ваш контролер і пощупати, помацати кожний регістр, і пошагово пройти усю вашу, значить, програму, побачити, що вона робить, і тоді ці отакі контролери з такою перевіреною програмою, де ви кожен крок, ви за це можете нести відповідальність, ви побачили, що ваш контролер робить на кожному кроку, і тоді ось вся така система максимально надійна. Тобто не тільки гроші і вигідність, но і надійність. Мікроконтролери от такі професійні, і вони мають такі середовищі розробки, які дають максимальну надійність, яку взагалі можливо зробити. Зрозумієте? От. І тоді такий контрол з такою прошивкою ви можете всунути в дуже відповідальні системи. Це може бути бойові системи, це може бути, значить, виробничі системи, де вони можуть привести до, ну, опасних, небезпечних ситуацій, навіть до гибелі наших людей. От. Тобто, наприклад, цей мікроконтролер, він керує якимось там великим двигуном, це великий двигун, там штовхує якусь велику болванку, і не дай Бог ця болванка впаде, або що з нею там зробиться, от, тому що там програмист не зміг проконтролювати свою програму, це буде дуже-дуже погано. І, значить, збитки будуть дуже великі. Вот. Значить, ці мікроконтролери, вони дуже-дуже надійні. Вот. Значить, і десь там 7 років тому назад старт почала фірма ST. Потихеньку-потихеньку, от вона зробила такі мікроконтролери, які по ціні дешевше, іноді буває у кілька разів, аніж мікроконтролери мікрочіп. Середовище зробки можна знайти безкоштовні, на мові сі, дуже важливо. І ось завдяки цим двом якостям, значить, фірма ST почала рухатися наверх. От. І тому зараз, на жаль, фірма Мікрочіп, значить, нові розробки, майже усі з цим, що я стикався, робляться за допомогою фірми мікроконтролерів STM32. Да, мікрочіп, дуже велика кількість спеціалістів працюють на цьому мікрочіпі і так далі, але усі нові фірми, з якими ми стикалися при праці, коли студенти поступають на ці фірми, тільки STM32. От так от фірма Мікрочіп, вона... потім ця фірма Мікрочіп, вона купила цю фірму Atmel, і вона випускає мікроконтролер VR вже під своєю маркою. Тобто вона з'їла цю фірму Atmel, от, і осталося, по суті, дві фірми. Мікрочіп і фірма ST, яка випускає ці мікроконтролери. Розумієте? От такий, от, скажімо так, огляд з долі на мікроконтролерному ринку. Є досить дуже багато фірм, які випускають теж мікроконтролери, і, значить, Intel там випускає свої мікроконтролери старі для старих розробок і для цих старих спеціалістів, які по сторінці це все знають і нічого вони не бажають навчатися знову, вони звикли до цих контролерів, ну і ладно, щось вони там на них роблять. От. Є там, значить, мікроконтролери, і Philips випускала свої мікроконтролери, навіть, і Samsung випускала свої мікроконтролери, і Infineon, там Німеччина випускала свої мікроконтролери. Ну, це невеличкі партії. Їх можна зустріти там десь там у всіх, значить, різних там, значить, платах, у різних, значить, ну, як це, обладнаннях, от, но вони мало поширені. От. Тому за цього поширення ми з вами і вивчаємо STM32, тому що зараз це світовий лідер у наших мікроконтролерах.
Значить, як виглядає, давайте ми з вами почнемо, значить, як виглядає наш, скажімо так, наше нове Arduino. Та алегорія така. Бачите, от таким чином виглядає, значить, наш оцей от мікроконтролер. От тут можемо навіть побачити, зараз я спробую звеличити. От тут намальовано на ньому ARM. Значить, що таке ARM? Це така фірма, яка що? Яка, значить, розробляє ядра. Ядра мікроконтролера. Тобто мікроконтролер, що це таке? Ми завчали в прошлому семестрі. Це у нас ядро, процесорне ядро. І воно на кристалі оточено внутрішньою периферією. Що там є у внутрішній периферії? Там у нас є порти водовиводи, GPIO, ACP, CAP і так далі. От. І є таке ядро. Значить, фірма ST. От. Бачите, ось тут є ще є логотип ARM. А є логотип СТ. Скажіть, будь ласка, студенти, ви бачите оці всі, що я вам розповідаю, або вам це не видно? Так. Ви там є, або вас немає? Так, щось я вас не чую. Так, де ви там? Так, шановні студенти, ви чуєте мене? Так, де ви? Де? Да. Да. Скажіть, будь ласка, вам видно на екрані ось це те, що я тут, оці ось буквочки ARM та ST, ви бачите ось цю штуку? Да. А, видно, да? От. Ось ми можемо побачити, що два виробника роблять ці контролери. Значить, ARM робить, значить, ядро, а фірма ST, вона бере оце ядро, розробляє оточення для цього ядра на кристалі оцих всіх наших внутрішніх периферії, і таким чином фірма ST вже випускає оцей контролер. Це у нас контролер STM32F100, можна побачити, що у нього більше ног, аніж у нашого Arduino. Ну, для тут 64 ножки, а наш Arduino мав там 44 ножки, ну, більше. А ціна у нього така ж. Ну, от ціна цього контролера, ну, правда, голого контролера, от, без плати. Вона коштує там 70 гривень, усього-навсього. Вот. Значить, а його властивості майже у 2-10 разів краще, аніж у нашого Arduino. Но програмувати його у 5-10 разів складніше, аніж Arduino. Ну, от ми з вами це і почнемо. Значить, як і на платі Arduino, тут є лампочка, яку можна вмикати та вимикати. Тільки тут не одна лампочка, як на Arduino, а дві. От вони тут намальовані. LD3 – це у нас зелена, і LD4 – це у нас синенька. Тобто ця плата, це такий набір, так би мовити, ардуїновський, набор, за допомогою якого ми можемо навчитися програмувати, так як і Arduino, чим він схожий. Бачите, по краям от точно такий же набор контактів, тільки їх більше, аніж у нашому Arduino. Да, також є тут кнопка, чого не було в нашій Arduino, user, бачите, кнопка, пользовательська кнопка, яку ми можемо програмувати. Тобто для цього набору вже не потрібно підключати кнопку, там яку схемку збирати, яку ми з вами забирали у Proteus для Arduino. Просто вона вже є на платі. І з нею можна працювати. Тобто можна зробити саму просту програму, на кнопку натиснув, лампочка у нас засвітилася. Розумієте? Або просто може помигати лампочка, або може там за допомогою таймера частіше мигати і так далі. Но, що тут є на цієї платі? Ми бачимо на цієї платі, тут зліва половинка така, бачите, тут така лінія є роздільна, біла лінія, яка розділяє. Справа у нас наш контролер, який ми програмуємо, а зліва це у нас програматор. Тобто у нас у Arduino програматора не було, там, так би мовити, внутрішніми зусиллями це програмувалося, тут є спеціальний, відокремлений програматор. І цей програматор, він теж зроблений на мікроконтролері STM32. Значить, його прошивку ми не змінюємо. Вот. Но цей програматор, що він робить? Він бере сигнал з нашого USB і конвертує ці дані у спеціальний протокол, який йде на наш контролер, і усе контролер ми програмуємо. Для чого тут потрібен спеціальний програматор? А ось для чого? З допомогою цього програматора ми можемо не тільки програмувати наш контролер, а ми можемо його дебажити. І ми можемо його що? По шагам проходити. Ми можемо за допомогою цього програматора, він виконує ще функції дебагера, апаратно контролювати кожен наш крок. От. Це і є вже професійний підхід. Це є надійна програма, де ми можемо контролювати все у нашому мікроконтролері. У Arduino це було неможливо. Як ми виходили з Arduino? Ну, от наша програма десь повисла, і де вона там зіткнулася? Ми не можемо побачити, де вона там застрягла у нас. Що ми робили? Ну, у нас була така консолька, правильно? І ми могли у консольку посилати якісь дані. Що ми робили? Ми таку хитрість робили. От у нас строчка щось робить, після неї ми писали print і послали нашу консоль. Ага,
пішло у нашу консоль, ну гаразд, значить до цього моменту наша програма працює. Не пішло, о, значить вона тут зіткнулася. І таким чином, косвіно, да, ми могли побачити, що отут програма, знайти місце, де у нас програма не працює. Ну, скажімо так, для аматорських розробок це можливо. Но для професійних розробок це не серйозно. Чому? Тому що ну, нам важко побачити, що у нас там робиться у наших змінних. Нам важко побачити по шагам, як це у нас працює і так далі. Ну, а може і неможливо. А тут ми можемо побачити все. Завдяки отакому класному програматору. Там буде запитання, значить, у нашому модулі, з яких частин складається, значить, плата STM32. Вона складається з контролера і програматора. От і все. І лінія, яка розділяє. Значить, от у нас є такий стенд, така камера. Можна буде заходити через TeamViewer. От, ви бачите камери, вже це, ну, цей STM32. Тут два індикатори. Це індикатор, який працює з DAC-ом, тобто цифроаналогове перетворююче, це індикатор, який працює з ACP. От. І також там є така система, яка періодично натискає на цю кнопку. То і лампочки ось тут є. Тут можна дистанційно на живому мікроконтролері навчитися програмувати, мигати лампочкою, працювати з ACP, працювати з DAC-ом, з кнопкою. Все можна зробити, не тримаючи це в руках. От у нас є такий стенд, і ми з вами будемо це все робити. Значить, слідуючий мікроконтролер, це у нас 429. Бачите, який він великий. Значить, у нього те ж саме, ми можемо бачити ліву частину. Це у нас програматор, є маленький мікроконтролер для програмування. От, ну, лінія тут не намальована, але тут написано, бачите, st.com, значить, сайт виробника. От, і він, так би мовити, ця надпись, вона розділяє. Зліва у нас програматор, справа у нас це контролер. Контролер, ми бачимо, що він настільки потужний, що в нього кількість контактів не один ряд, а два ряда. Бачите, наскільки він великий. І що дуже важливо, у нього теж є дві кнопки. Значить, одна кнопка – це пользовательська, а друга кнопка – це у нас резет. Тобто її програмувати неможливо, ну, вона просто збрасує, скидає наш контролер. Ну, у Arduino це теж така кнопочка у нас була, одна тільки. От. Тут теж є, значить, два світлодіода, але вони по-іншому назвуться. Там, бачите, теж LD3, LD4, от вони тут маленькі, вони розташовані в іншому місці, от, ну, вони теж працюють. Тобто ми теж, коли ми будемо працювати з цим контролером, перше, з чого ми будемо працювати, мигатіння цими світлодіодами, потім праця з кнопкою і так далі. Но тут є отакий великий-великий екран. Для контролерів 320x240 кольоровий екран, він також тачскріном. От, тут бачите, 4 контакти, це наш тачскрін. Ну, тачскрін дистанційно ми не можемо доторкнутися рукою, да? От, ми його не будемо використовувати. Ну, ми будемо на ньому малювати усілякі цікаві штуки. Значить, за зворотної сторони, бачите, який він складний. Великий-великий контролер. Тут, по-моєму, 100 ножик у нього. В нашому Arduino 44 тут 100 ножик. Який великий кристал. Теж ми бачимо два логотипи. Один логотип фірма ARM, яка розробляє, значить, ядра, і фірма ST, яка бере це ядра і доповнює їх, значить, своєю, значить, оточенням внутрішнім. І таким чином от, з'являється такий великий кристал. Крім того, у нього є зовнішня оперативна пам'ять, от, яка розміром у 1 мегабайт. Це для контролерів дуже велика. Тобто він може працювати з такою великою оперативною пам'яттю. Значить, для порівняння, у нашій родині він мав всередині себе, він мав, значить, пам'ять усього-навсього 2 кілобайта. А тут 1 мегабайт. Ну, ви зрозуміли, там 500 разів більше. Ось така от плата. Значить, що треба ще сказати? Треба сказати, скільки такі плати коштують. Значить, тут, на жаль, фірма ST дуже сильно програє. Значить, ці плати вона випускає, ну, ви зрозуміли, що контролер STM32 набагато складніше. Кількість, значить, народу, яка працює, значить, з STM32, ну, набагато менше, це професіонали, от. Їм ці платки, ну, вони один раз за життя можуть купити це і все, тому вони дорогі. Якщо у нас плата Arduino коштувала там 100-150 гривень, то майже така ж плата STM32 F100, вона вже коштує 500 гривень. От. А ось така плата 429, вона вже коштує 1500 гривень. Тобто 10 разів дорожче, ніж Arduino. Ну, от така от. Ну, чому? Ну, маленька кількість клієнтів для, значить, нашої STM32. Ну, ось наші студенти, значить, вони малювали, бачите,
От можна малювати на цьому дисплеї от такі от цікаві, значить, речі. От не тільки статичні малюнки, а ще й мультиплікацію вони тут робили. Вони тут, значить, у нас, значить, був, значить, ця плата на цьому стенді, що вона робить. Там подається спеціальний аналоговий сигнал, він то зростає, то зменшується, от, і вони вимірювали за допомогою ЦП. Це сигнал показувало, який рівень напруги, бачите, АДЦ, це наша ЦП, рівень напруги у вольтах вони показували свою програму, і також вони пропорційно цьому напругу вони заповнювали цей, значить, стакан там у цьому, значить, блакитною рідиною, розумієте? Якщо напруга зменшувалась, то ця блакитна рідина зменшувалась і навпаки. Ну, це була така анімація дуже цікава, от. І це теж робили. Ну, а така ось статичні малюнки, це от вони за допомогою бібліотеці, яка малює на цьому, значить, екрані, вони от малювали такі штуки. Я вам скажу, там художество це не всі, там були і пейзажі вони малювали, і море, і зірки, і там, і все, що завгодно. От, наприклад, там фантазія дуже була цікава, ось навіть такі от за допомогою там трикутників, та, вони там малювали такого, не знаю, хто це такі, якась птичка, розумієте? Ось та наша плата жива, отак от вона на камері видна. От ці наші там світлодіоди, кнопки, і от вони таке малювали на дисплеї. Так, ну от, значить, у нас залишилося там 3 хвилини, я гадаю, що можна вас відпустити, от, і ми спокійно, значить, на слідуючій лекції ми з вами вже будемо вивчати більш складні штуки, ми вже з вами перейдемо до внутрішньої архітектури наших мікроконтролерів, от я вам тут пару кадриків покажу, бачите, от. Для чого нам це потрібно? Значить, нам це не було потрібно у Arduino. Чому? Тому що там бібліотеки все це розуміли. Тут нам потрібно, тому що ми можемо прямо напряму працювати з цим внутрішньою периферією. Завдяки цьому у нас швидкість виростає майже у 30 разів. Тобто це дуже багато. І за цього так все зроблено, ці всі середовищі зробки, що це треба знати. От, інакше ми просто не зможемо нічого зробити. Навіть помогти ті лампочку, треба знати, як зветься цей регістр і так далі. У нас цього не було взагалі у Arduino. От, тому ми з вами будемо вивчати, з чого воно все складається. От, усі ці наші апаратні, що у нас всередині нашого контролера, тому що на STM32 програмувати без цих знань неможливо. От, і це і є складність цього нашого предмету. Ну, нічого. Зато у вас буде дуже глибокі знання, дуже глибоке уявлення по цим всім долам, мікропроцесорам, мікроконтролерам, і воно вам ніколи не завадить. Так, ну все, значить, дуже дякую, що ви прийшли. От, слухаю, може є якісь запитання, побажання, може дуже складно, може я дуже швидко розповідаю. Слухаю, скажіть, будь ласка, може є якісь зауваження у вас? Так. Та ні, немає. Все добре. Так? Ну, хорошо, тоді, значить, на сьогодні все. Значить, відео. Я ж повинен вам дати, чуть не забувся. Дуже дякую. Значить, будь ласка, я зараз вам дам посилання. У нас буде нова група у Телеграмі. Ну, це буде так ж само, як в прошлому разі. Одна група для, значить, викладань, а друга група для наших робот. От. І зараз я вам, секундочку, я вимкну екран. От. Так, сюди, значить, я у чатик у наш, будь ласка, я вам видаю оцю посилання. Скажіть, будь ласка, вам це посилання вам видно? Бачите у себе? Так, видно. Да, будь ласка, скопіюйте його і зайдіть у нашу нову групу, а потім з нею ми там з вами далі. Все буде таке ж саме, значить, посилання на нашу усі лекції, на плейліст лекцій, на всі матеріали, і там потім я у цю групу викладу посилання на нашу групу для роботи. От, це дуже важливий організаційний момент. От. Значить, тоді на сьогодні все. Дякую, що ви прийшли. От, не затримую вас. До побачення. Дякую, до побачення. До побачення. Угу. До побачення. До побачення.